Привіт! Сьогодні у нас відео «Круті аксесуари для користувачів маків». Та й не тільки, в принципі, іншої техніки Apple. Це миші і клавіатури. Нещодавно Logitech презентувала цілу лінійку MX саме для користувачів техніки Apple. Це клавіатури MX Case S, MX Case Mini у кольорі Space Gray, комплект клавіатура та миша MX Case S Combo, а також миша MX Anywhere 3S. І все це спеціально для техніки Apple. І почну з найменшого айтема – миші MX Anywhere 3S for Mac. Версія для Mac оптимізована саме для використання з продукцією Apple. Але головне, що доступний новий колір Space Gray, як в портфоліо Apple. У мене ж біленька, під клавіатуру, але про неї пізніше. Це дуже компактна миша, але при цьому якісна і зручна. Приставка S свідчить про оновлення моделі, але ззовні MX Anywhere 3S майже не відрізняється від MX Anywhere 3. Проте, як тільки починаєш працювати з нею, відчуваєш, що вона набагато тихіше. Якщо MX Anywhere 3 була доволі гучною, кожен клік було чутно, то 3S майже безшумна. Не скажу, що мене звуки миші дратують в третій версії, але, в принципі, це плюс, бо ви не будете дратувати нікого навколо. І для роботи десь в офісі чи коворкінгу це прямо виграшний варіант. По гучності змінились саме основні клавіші. Бокові ж залишились такими самими, але ними ви користуєтесь не так часто. Та й вони не те, щоб сильно гучні, по замовченню вони відповідають за дії вперед і назад, але їх можна перепрограмувати в фірмовому застосунку, про нього трохи пізніше. Наступна відмінність від MX Anywhere 3 – способ конекту до пристроїв. Якщо раніше MX Anywhere 3 можна було підконектити за допомогою як USB-донгла, так і по Bluetooth, то зараз донгл зник і є можливість під'єднати мишку тільки по Bluetooth. Хоча при потребі, якщо ви олдфак, то придбати донгл можна окремо. Миша може бути під'єднаною до декількох девайсів одночасно. Перемикання між ними відбувається за допомогою механічної клавіші знизу. І це зручно, бо можна підконектитись одночасно і до MacBook'а, як я, і до iPad'а, якщо б він у мене був, але я, наприклад, використовую її з MacBook'ом і з Samsung'ом. Так, миша хоч і для Mac'а, але вона, в принципі, універсальна. Її можна хоч з Windows використовувати, і це плюс. От зараз у мене тут DeX, я її вимкнув, щоб мені не заважало знімати огляд, нічого, але якщо ви подивитесь, то воно працює прекрасно. Але у випадку з оновленою моделлю можна перемикатися і за допомогою софта Logi Options Plus. Встановити його можна і на Windows, і на Mac. Також новинка отримала сенсор з вдвічі більшою роздільною здатністю. І завдяки 8K DPI сенсору MX Anywhere 3S може працювати чудово на будь-якій поверхні, навіть на склі. Знову ж таки, це великий плюс, якщо ви не знаєте, де будете працювати, які там будуть умови. Це раніше було актуально, наприклад, для різних прес-центрів. Тут ви точно впевнені, де б ви не опинились, ви зможете нею нормально користуватись. І остання відмінність між оновленою і попередньою версією миші – це ціна. Новинка трохи подорожчала. Не скажу, що вам треба бігти одразу і оновлюватись, якщо у вас попередня моделька, тому що вона все ще класна. І основна причина оновитись – це тиха робота, якщо вам така необхідна. Але якщо ви тільки купуєте собі нову мишку, то шукайте обов'язково саме 3S. Миша дуже якісна. Я бачив відео зі старенькими MX Anywhere 3, які досі перебувають в чудовому стані. Це важливо, бо миша завжди в руках. Вона зроблена з переробленого пластику з приємними накладками по боках. А кільце скролу металеве, відчувається дорого. Вона працює цікаво. Якщо скролити повільно, ви будете відчувати тактильну віддачу для покрокового гортання. Але якщо катнути швидше, кільце автоматично починає обертатись вільно, прокручуючи 1000 рядків за секунду. При цьому зупинка колесом миттєва. За заявою виробника, робота на 90% швидше в режимі швидкої прокрутки і на 77% в режимі точного прокручування. Це гібридний режим. Якщо ви хочете змінити його на постійне вільне обертання, це можна зробити по замовченню за допомогою клавіші біля скрола. Але я, наприклад, переназначив роботу цієї клавіші, і зміна режимів скрола у мене по натисканню на сам скрол. В програмному забезпеченні Logi Options Plus, яке я вже згадував, ви можете кастомізувати мишу. Можна налаштувати натискання скрол на якусь функцію. Також налаштовується клавіша біля скрола і бокові. Функцій для налаштувань багато. Наприклад, бокові можуть виконувати роль клавіші вперед і назад, можна повісити на них регулювання гучністю, а можна і запуск якихось застосунків. А ще дуже круто, що можна зробити налаштування під різні застосунки. Наприклад, щоб в браузері клавіші керували одними функціями, а в інших застосунках – стандартними. Автономність дійсно вражає. На одному заряді миша пропрацює до 70 днів. А якщо вона і розрядиться, то однієї хвилини зарядки вистачить на 3 години роботи. Далі розповім про клавіатуру MX Case S для
Mac'а. Це спеціально розроблена клавіатура для Apple девайсів з низьким профілем клавіш і доволі тихими механізмами. Версія для Mac'у одразу має нанесення всіх функцій саме для техніки Apple. Тут і клавіша Command, і маківський ряд функціональних клавіш. Є також універсальна версія цієї клавіатури, але якщо ваш сетап – це тільки техніка Apple, то такий вибір, мені здається, більш очевидним. Тому що, наприклад, оцей рядок для маків, ну, прямо функціональний. Тут працює все – і play, пауза, і гучність, і яскравість, все як треба. Вона буде однаково добре працювати як з macOS, так і з мобільними операційними системами від Apple. А для перемикання між пристроями є окремі механічні клавіші. Тож можна дуже швидко перемикатись на роботу з iPad, Mac і iPhone, наприклад. Але знову ж таки, я спробував, нічого вам не заважає, якщо що використовувати її із іншими пристроями, наприклад, на Windows чи з Samsung DeX. MX Case S for Mac має алюмінієвий профіль з низьким вмістом вуглецю та переробленого пластику, що відчувається приємно. Корпус не крутиться і не продавлюється. До того ж, вона не легка, і в парі з прорезиненими ніжками вона міцно тримається на поверхні. А працювати з нею зручно через невеликий кут нахилу, який, на жаль, ніяк не регулюється. Клавіатуру можна підключати до Mac'а двома способами – за допомогою комплектного донгла та по Bluetooth. Клавіші мають доволі тихий механізм, але їх, на відміну від миші, чутно. Не скажу, що це дратуючий звук, мені навпаки дуже подобається, я більше люблю механічні клавіатури, бо якщо треба щось тихеньке, є вбудована клавіатура MacBook'а. Хочеться прям відчути, мені цей звук подобається. Круто, що клавіатура має підсвітку з автоматичним вмиканням. Для цього є спеціальний сенсор. Клавіатура сама розуміє, коли ви підносите руки до робочої поверхні і вмикає підсвітку. А тривалість цієї роботи можна налаштувати в застосунку Logi Options Plus. Також цей сенсор відповідає за яскравість підсвітки в залежності від оточення. Є 7 рівнів підсвічування. Все як у дисплеї в смартфонах, але ви можете і самі керувати її яскравістю за допомогою спеціальних клавіш. А також можна її гнучко налаштовувати, в тому числі спеціальні функції на функціональні клавіші за допомогою застосунку Logi Options Plus. Трохи про цей застосунок. Його таки треба буде встановити, якщо ви плануєте розкрити весь потенціал як миші, так і клавіатури. Бо без нього ви не зможете керувати ні підсвіткою, ні чутливістю миші. Також можна використовувати потужні можливості Smart Actions. Тут ви створюєте свої макроси і, по суті, можете кастомізувати рядок клавіш F. І навіть комбінацію з іншими, причому глибоко. Майже на будь-яку дію чи сценарій в комп'ютері. Автономність роботи клавіатури до 10 днів з підсвічуванням і до 5 місяців без нього. Тобто провтикати повний розряд клавіатури легше, ніж миші, вона менш автономна. Але радує, що обидва пристрої можуть працювати на зарядці. І якщо ви запитаєте, навіщо ж купувати цю мишу, а не фірмову Magic Mouse від Apple, то саме це і є плюс. Тут не треба нічого пірдоліти вниз миші і таким чином позбавляти себе можливості працювати на зарядці. Тут все зроблено для людей. Тепер про найбільший комплект. Миша плюс клавіатура Logitech MX Case S Combo for Mac. Він включає мишу MX Master 3S for Mac, клавіатуру MX Case S for Mac і подушку-підставку MX Palm Rest для рук. Якщо клавіатуру ми тільки що вже бачили, то миша тут більше заточена під професійну роботу. Бо маленька Anywhere 3S підійде і для офісної роботи, і для роботи десь в коворкінгу, та в принципі і вдома. Вона компактна і доволі зручна, але для постійної роботи в графічних чи відеоредакторах потрібна більш спеціалізована миша з ще кращою ергономічністю. Саме така миша MX Master 3S for Mac. Вона має такі самі сенсор, тихі клавіші і електромагнітну коліщатку, як і Anywhere 3S for Mac. Але більш анатомічну форму для довгої роботи і більше елементів для налаштування. Також в лінійці є більш компактна клавіатура MX Case Mini for Mac для тих, кому не потрібен цифровий блок справа. Трохи від себе. Я користувався продуктами Logitech роками і впевнений, що якість цих продуктів не потребує додаткового представлення. Але зараз, після цього огляду, я вирішив, що таки прийшов час повернутись на нормальний монітор. Так, це огляд монітора. Це все був вступ. Ні, звісно, я жартую. Але це правда, оцей дешевенький монітор піде кудись відпочивати, буде чисто декором. Я все ж таки хочу обзавестися нормальним і працювати в студії, принаймні, за нормальним сетапом, коли є клавіатура, миша і нормальний монітор, який може заряджати мій MacBook. Оці штучки мене наштовхнули на ці ідеї. Ну і звісно, для цього сетапу потрібна і клавіатура, і миша. Тому саме оці два гостя після цього огляду залишаються у мене. Ну, точніше, я їх вже собі придбав.
І, можливо, десь потім в відеоблозі я поділюсь з вами враженнями саме від роботи з мишею. Бо багато хто каже, що працювати з трекпедом не так зручно, як з мишею. Вона дуже приємна і мені мишка потрібна в принципі, тому що є у мене тут людина з віндою, якій мишка потрібна і тепер буде нормальна, а не дішман. Також мені потрібно постійно працювати з дексом, тобто застосування для неї буде. Але я все ж таки спробую попрацювати навіть з маком з нею постійно і потім поділюсь з вами враженнями, чи дійсно можна перейти з трекпеду на мишку. Мені трекпеди дуже подобаються, але знову ж таки є люди, які цього прям не розуміють. Якщо захочете собі придбати ці та інші продукти Logitech, посилання залишаю в описі до цього відео. Сподіваюсь, вам цей огляд був цікавим і корисним. Можете ставити свої запитання в коментарях. Побачимось дуже скоро. Всім пока!